робиться в нас для нас, але без нас. Ця молода жінка мешкає у невеликому селі Нижня Ланна на Полтавщині. Має інвалідність, тому пересувається на візку. Та це не заважає їй подорожувати. Я часто їздю, я і на змагання, я і на фестивалі. Доїхати із пункту А в пункт Б за зниженою ціною. Так було раніше, говорить Єлизавета. Пільговики пред'являли свої посвідчення на автовокзалах і отримували миттєву знижку на квиток. Зараз механізм інший. Купуєш сам за повну вартість квиток, потім відносиш його до соціальної служби і чекаєш відшкодування на банківську картку. Квиточок дають повною ціною. Приїхати в район, якщо це людина з села, і треба привезти з собою підтверджуючі документи, треба ці квиточки зберегти і написати заяву через місяць. Це добре, якщо через місяць, а то й пізніше тоді отримаєш свою знижку. Соціальні компенсації за проїзд впровадила обласна влада у 2016 році, бо Верховна Рада скасувала пільги на транспорт. На 15-16 рік таке поняття, як субвенція з державного бюджету, вона була відмінена. У нас, якщо десь 1 600 000 мешканців на території області проживає, то приблизно 500 тисяч на сьогоднішній час – це є різні категорії пільговиків, які так чи інакше, згідно чинного законодавства, мають право не тільки на пільги у сфері транспорту, а на інше. Компенсують не повну вартість, лише частину. Розмір відшкодування залежить від категорії пільговика. Наприклад, учасникам бойових дій покривають 75% від вартості, людям з інвалідністю – 50%. У дводенний термін управління соціального захисту формує списки, які направляє до Центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат Полтавської області. Центр, в свою чергу, щомісяця, тричі на місяць, це 5, 15 і 25 числа, формує виплатні відомості, які направляє на банківські установи. Такий механізм не ідеальний, говорять користувачі програми. Додають, потреби та можливості маломобільних груп населення не враховані. Добре, коли людина збереже ці квитки, але люди з інвалідністю є і, скажімо, порушенням інтелекту, вони можуть їх загубити. А от ліміт на кількість поїздок не встановлений, а самі пільги на проїзд розповсюджуються на міжміські та міжобласні маршрути. Але і ця система виплат може скоро зникнути, бо українська влада вже почала робити перші кроки до монетизації пільг, тобто їх заміну на живі гроші. Кабмін України працює над монетизацією субсидій і готує монетизацію пільг на транспорт. Щоб перейти до такої системи, знадобиться 20 мільярдів гривень. І це тільки на першому етапі, зазначають в Мінсоцполітики.